хороші буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде. Сніму на чужині, однак обійсім по мені, в неволі виріс між чужими, не обладнані своїми. Неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліда не покину. Наші славні Україні, наші неслої землі, і не помяне батько сином, не скаже сином, і молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди, присвяти у карі вогні, її обрадою збудять.